Як і торік, на День молоді в центрі працюватимуть лікарі, тож усі охочі зможуть пройти такий собі експрес-медогляд. Кожен, кого лікарі визнають здоровим, матиме можливість взяти участь у розіграші ноутбука. Для цього слід буде лише вкинути в барабан корінчик сертифікату. Усе задля того, аби ще раз довести, що здоровим бути модно. Всі бажаючі проходять обстеження на індекс маси тіла, визначається співвідношення зріст і вага, це теж показник для кардіолога. Артеріальний тиск вимірюється, ви бачите, тут є параметри, якщо в це нормі. Аналіз крові на цукор експрес-методом. Якщо ви до цього за 2 години пили пиво, їли морозиво і пили пепсі, за 2-3 години здавати аналіз не варто. Кардіологічне обстеження кардіолога, 2 будуть кардіолога і 2 ендокринолога. Серед музичних подарунків – концерт симфонічного оркестру «Бревіс». Сцену для виступу вже замовили в Луцьку. Виступ з 9 годин нашого симфонічного оркестру «Бревіс». Буде нова сцена привезена, це буде в центрі, там де завжди ми проводимо концерти. Ми дуже сподіваємося, що цей концерт сподобається дуже всім. Це нова програма. Але безперечною родзинкою святкування Дня молоді стане Майденс – танцювальна битва між 3 мікрорайонами. За перемогу на центральному майдані Рівного боротимуться 600 учасників. Спеціально для Майденсу у неділю перекриють рух вулицею Соборною, але всього на 2 години – з 14 до 16. Оцінювати танцювальні номери будуть професіонали зі столиці. Керівник всеукраїнського проєкту «Майданс», його шеф, редактор та зірка хореографії. Кого саме привезуть до Рівного, інтерівці не кажуть. Тож це буде сюрпризом для всіх. Наші ж танцюристи-аматори нині готуються у посиленому режимі. Лишились лічені дні. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».